Фестиваль розпочинається із панахиди за загиблими під час російсько-української війни. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Далі марширують учні Київського військового ліцею Івана Бугуна, де навчався Орест Квач. На фестиваль приїхали байкери з Чорткова та Чернігова. 20 мотоциклістів їдуть від Нижнього парку Заліщиків до кладовища. Ми своїм прикладом сьогодні показали, що ми на поклик наших друзів ми збираємося разом. І ми можемо як і святкувати, так само і вшановувати пам'ять таких героїв, як Орест Квач. Байкери вшановують Ореста Квача за своєю традицією. Ми завжди стаємо на одне коліно. Це як знак поваги. Руку ставимо на серце. Це знак жалоби. Це дуже-дуже давня байкерська традиція. Мати Ореста Алла Квач розповідає, організували мотопробіг, бо синові подобалися мотоцикли. Ми хотіли передати дух Ореста. Дух Ореста, тому що людина жива доти, поки про неї пам'ятають. Орест дуже надзвичайно захоплювався історією, літературою, сплавами. То, що ми завтра організовуємо, байкерам симпатизував, бої фріфайтом він займався. Тобто це, що він любив, ми це вклали в цей фестиваль. Під час фестивалю діють декілька локацій. Одна із них – історичний полігон. Тут лектори розповідають про національно-визвольну боротьбу українського народу, історію української Галицької армії, УПА та УУН. Ми обрали саме ці локації, тому що Орест Квач, в честь якого ми робимо цей фестиваль, дуже любив цей дуб. Його дідусь ще маленьким водив до нього. Вони тут займалися різними фізичними вправами, бігали, він його вишколював і розповідав цікаві історії про козаків, дуби, про символізм, який їх пов'язує. І цей саме дуб, якщо я не помиляюсь, десь йому біля 400 років, можливо, навіть більше. І Орест його дуже любив, і коли приїжджав до Заліщиків додому, він його обіймав і з ним навіть якось спілкувався по-своєму. Ще одна локація – виставкова алея. Тут є банери, на яких зображена історія життя Ореста Квача. Сюди прийшов його друг Руслан Лубинський. Він показує фотографію з Революції Гідності, де разом з Орестом несуть пораненого майданівця. Ось я, ось Орест, ось Денис Поліщук, ось Дмитро Іващенко. Орест одразу орієнтувався якби, в ситуації, ну, як це була як його стихія. Тобто він під вогнем себе поводив ну, просто ідеально, він орієнтувався в ситуації, він, якби, ну, він віддавав нам команди. Ну, фактично у нас не виникло навіть питання, хто буде якби, контролювати процес. Звісно, що це Орест, в нього якби, відповідна і закалка, і підготовка, ну, характер такий в нього. Був воїнський. Володимир Загазей розповідає, знав Ореста майже 5 років. Саме більше мені запам'яталось, ми разом жили, сиділи якось разом на кухні, пили чай. І він процитував вірша Стуса. І отак щиро ми разом з ним сиділи, він сказав, вій, я, якщо прийде час, я з радістю віддам життя за Україну. Тобто я навіть не буду сумніватися. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.